Коломийські дівчата – красиві і талановиті. Це ще раз довела юна мешканка нашого міста Тетяна Павлюк. Дівчинка брала участь у всеукраїнському конкурсі «Модні діти України». Із Харкова вона привезла третє місце та багато вражень, якими поділилася із нашою знімальною групою. З дитячою наївністю та щирістю, проте й з твердим наміром стати відомою моделлю, Тетяна прийшла на перше заняття. У школі краси займається уже рік. З того часу дівчинка навчилася не тільки триматися на публіці, спілкуватися з однолітками, але й знайшла тут справжніх друзів. Ходжу в рік у модельну школу один рік. Мені тут дуже подобається і тут дуже цікаво. Конкурс «Модні діти України» відбувався у Харкові в середині жовтня. У ньому брало участь 40 учасників з усієї країни. Юна коломийська красуня єдина представляла Івано-Франківську область. Мене запросили на кастинг в Івано-Франківськ. На «Модні діти України» і потім я прийшла в фінал. У конкурсі «Модні діти України» брали участь конкурсанти віком від 6 до 15 років. Змагалися вони відповідно у різних вікових категоріях. Учасниці виходили на сцену 4 рази. Кожен вихід, каже Тетяна, потребував ретельної підготовки та вибору костюма. Адже серед усіх був конкурс «Казкові герої». Для нього дівчина обрала костюм ляльки. Ми виходили в шубах, було своє представлення. Казкові герої і вечірні. Коломиянці подарували диплом та корону. Також юна красуня готується до конкурсу «Міністар Нюкрейн», на який її запросили організатори. Він відбуватиметься у Луганську на початку листопада. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.